21 грудня стане найкоротшим днем у 2016 році. Зимове сонцестояння розпочалося о 12.45 за київським часом. Саме сьогодні сонце знаходиться найнижче над горизонтом. У цей момент астрономічна зима наступає на північній кулі, а до південної приходить літо. Зазвичай зимове сонцестояння відбувається 21 або 22 грудня. Дата кожного року сувається у часі через те, що сонячний рік не завжди співпадає із календарним.